У Верховній Раді прокоментували інформацію щодо підвищення заробітних плат для нардепів. Зокрема, голова парламенту повідомив, апарату Верховної Ради надали повну інформацію, згідно з якою є індексація заробітної плати народних депутатів. Однак, з його слів, вона зовсім не відповідає тим цифрам, про які пишуть у ЗМІ. Замість 100 тисяч, про які говорять, він повідомив, зміна заробітної плати становить близько 3 тисяч для народного депутата. Додав, це пов'язано з прожитковим мінімумом. Нардепи також заперечили інформацію щодо значних надбавок до своїх зарплат та звернули увагу на те, що всі бачили інформацію щодо преміювання окремих керівників різних установ та відомств. Чи відповідає ця інформація дійсності, будуть розбиратися в кінці тижня під час години запитань до уряду. Депутатська зарплата не змінилася. За січень ми її отримаємо в кінці місяця, але вже зараз є зрозумілим, що та інформація, яка з'явилася в ЗМІ декілька днів тому, напередодні, вона не відповідає дійсності, і таких змін в зарплатах депутатів не буде. Буде проведена індексація, так само, як і у всіх людей, освітян, медиків, які отримують заробітні плати з державного бюджету. Такої інформації я не володію, і про такі зміни наших зарплат нас не повідомляли. Ви чули сьогодні заяву Разумкова з трибуни, він сказав, що мова йде лише про якісь там несуттєві індексації, пов'язані з збільшенням мінімальної зарплатні, але ми почуємо від голови уряду з приводу тих премій, тому що, наскільки я розумію, ключові питання в нас є до премій, які почали собі дуже активно виписувати посадовці і урядовці. Ми бачимо зростання зарплат в силовому блоці, стосується Генеральної прокуратури в першу чергу. І особливо, як на мене, ми маємо ставити питання про наглядові ради. Ну, люди, які збираються кілька разів на рік і отримують по 200-300 тисяч. Я думаю, що і мені, як і голові ради, і думаю, що вам, як народним депутатам, і в першу чергу, як громадянам цієї держави, дуже цікаво почути позицію щодо цих надбавок, цих премій та наскільки вони відповідають дійсності, якщо відповідають, то за що. Тому є пропозиція, вона надходила, я знаю, що і від фракції «Слуга народу», я думаю, що і інші політичні сили до цього долучаться, під час години запитань до уряду заслухати після міністра закордонних справ ще позицію міністрів та, можливо, прем'єр-міністра щодо тих премій,